Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес, звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также периодически на экраны вводят режиссеры, можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронті. Я ж рада представити гостя нашої студії Микола Маламуша, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України. Пане Микола, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Добрый вечер. Доброго вечера. Пане Микола, я предлагаю начать наш эфир со следующих новостей. Знаете, что президент Франции Эммануэль Макрон встретился с российским лидером Владимиром Путиным на повестке дня переговоров президентов. Ситуация вокруг границ Украины, а также безопасность в Европе. Путин заявил до начала встречи тет-а-тет о наличии общей озабоченности России и Франции в сфере безопасности в Европе и выразил благодарность за участие в выработке решений и готовности обсуждать тему. При этом российский лидер подчеркнул, что Франция принимает фундаментальное участие в европейской безопасности, в том числе разработке Минских соглашений и организации нормандского формата. В свою очередь Макрон заявил о необходимости того, чтобы в вопросе европейской безопасности все повели себя ответственно, а также подчеркнул необходимость диалога, выразив предположение, что сегодняшняя встреча может открыть путь к деэскалации. Пане Микола, действительно, может ли такая встреча открыть путь к деэскалации, учитывая, что завтра Макрон уже будет в Украине? Ну, я в першу чергу хочу відзначити, що зараз формується модель нової уже ери світової безпеки, зокрема європейської, і лідери країн Європи, Європейського Союзу, це Німеччина і Франція, дійсно сьогодні намагаються формувати цю стратегію. А Макрон, як один із фундаторів і країни Мінського процесу, а з іншого боку нової архітектури європейської безпеки, намагається сьогодні бути лідером якраз цих процесів. І особливо важливо для нього період виборів. У нього є дійсно проблеми трошки в виборчому процесі внутрішньої ситуації, але він на себе функцію взяв якраз вирішення глобальних зовнішніх напрямків, особливо врегулювання ситуації з Росією. Він навіть і оточення вказує на те, якщо він виграє такий формат, він буде героєм Франції. Тому для нього надзвичайно важлива була місія його в Росію, зрозуміло, в Україну завтра. І ми бачимо, що Макрон намагався знайти якраз ті шляхи стабілізації ситуації, які важливі для того, щоб зупинити можливу ескалацію війни. І про це він вже говорить, що дійсно знайшли точки дотику. З іншого боку, він в деякій мірі, я рахую, пішов на зустріч Путіну в плані того, що обговорює питання безпеки і не тільки європейської безпеки, а, як він сказав, і пакет російських, так сказати, пропозицій, які були жорстко, як ультиматум, виставлені. Я розумію, що була дискусія, і Макрон не з цим погодився, але він погодився з тим, що будуть обговорити питання, пов'язані з можливістю контролю над стратегічним озброєнням, над можливими форматами розміщення військових контингентів в Європі, але і в Російській Федерації. Тобто попередня інформація свідчить про те, що це був діалог, але діалог був зацікавлених сторін. Макрон не тільки як представник Франції, але і Європейського Союзу намагався все-таки формувати модель дипломатичних стосунків, які б зняли б ескалацію військової напруженості і зняття, відповідно, напруженості біля України, біля Польщі, біля Прибалтики, тому що сьогодні проходять відповідні навчання Білорусі, це нові контингенти. Ну, йому вдасться це зробити? На форматі якраз цих протистоянь є загроза Європейському Союзу. І Макрон, який сьогодні був перший представник такий складний період, він намагався і обговорити ці питання, щоб вони не стали приводом для ескалації і в Україні, і, зрозуміло, особливо країн Європейського Союзу і країн НАТО. Я думаю, що цей діалог
ще раз вклав частинку позитиву для того, щоб не було війни. Це перша складова. І це якби формат майбутнього діалогу. Це зняття трохи жорсткої риторики з боку Путіна. Ну, тут просто вопрос отсутствия войны какой ценой? То есть... Я навіть при всіх зацікавленостях Макрона грати таку роль миротворця, Да. Я передбачаю, що Макрон не зміг піти на якісь компроміси з Путіним, що здачі інтересів самої Франції або Європейського Союзу, або України. Тому що якщо він пішов на такі компроміси, наприклад, на те, щоб Російська Федерація поставила умови по зонам впливу, наприклад, Україна, по Донбасу, по Криму, розуміло, що такі домовленості це привело до краху Макрона. Не тільки в плані виборів, а як лідера Європейського Союзу і лідера Франції. І він вже не мав би перспектив на виборах. Тому він основну стратегічну лінію в плані дотримання міжнародного права, підтримки якраз мирного процесу в Україні, підтримку якраз, що акцентовано було Мінського процесу, але в інтересах і України, і відповідно до міжнародного права. Це основна позиція Макрона, яка була базовим для розмови з Путіним. Да. Але саме головне, дійсно стояло питання, щоб ніякі приводи не послужили початком або регіонального конфлікту військового, або глобального військового наступу. Це було основоположне. І я думаю, що в цій ситуації все-таки було досягнути консенсус. По іншим питанням ще була дискусія. Ну, тем не менее, мы видим, что в Европейском Союзе есть ряд стран, которым Россия импонирует, скажем так. И вот многие эксперты говорят, что как раз в эти страны входят и Франция, и Германия, которые являются участниками нормандского формата, и обусловлено это, собственно, и аргументировано тем, что ни Франция, ни Германия, то есть они отказываются продавать, предоставлять Украине оружие. Это те страны, которые в 2008 году блокировали предоставление Украине ПДЧ, ну и, собственно, историю с Северным потоком-2 и то, что Германия стоит в авангарде завершения этого проекта, мы тоже все знаем. Вот вы согласны с такой тезой? Я частково згідний з тим, що іменно і Німеччина, і Франція мають глибокі інтереси в Російській Федерації і по газу, і по іншим темам, наприклад, по особливо корисним копалинам, титану, деяким питанням пов'язаним з енергетикою, загальною, включаючи ядерну, і вони відповідно до своїх інтересів скеровують свою політику. Але те, що вони перейдуть оту межу, коли дійсно вони будуть підтримувати агресивну позицію Росії, якщо вона буде розпочинати військові операції, тут уже це ото межа саме основна визначальна. І про це сказав відповідно і новий канцлер Німеччини, як ми вже бачили про те, що є відповідна межа, початок військових операцій, це дійсно крайня точка для Німеччини щодо лояльності до Росії. Точно так же і Франція. Я навіть при тому, що вони вибрали політико-дипломатичний шлях, в принципі, це в форматі загальних підходів, воно можливо і позитивно, тому що замість війни ми ведемо діалог, ми об'єднуємо зусилля Європи, США, наприклад, Туреччини, деякі мірі підтримують наші треті потужні країни, якраз цей формат, наприклад, Японія, про що ми говорили на вашому навіть ефірі, Бразилія, Індія, тобто гранти світової політики і економіки. Навіть Китай заявив про мирне врегулювання згідно мінських процесів. Там уже розшифровувати треба як. Тобто весь світ об'єднується біля такого формату. І Німеччина, і Франція, вони також цей формат ведуть. Але рішучі позиції щодо підтримки в форматі військовому, наприклад, озброєння, техніки, вони утримуються від такого формату, передбачаючи, якщо немає якогось гострого військового протистояння і наступу безпосередньо Росії, до того часу вони будуть вести діалог на дипломатичному рівні і погрожувати в деякій мірі, як заявили, наприклад, і Німеччина, і Франція, що ми приймемо, застосуємо тоді санкції, навіть критичні, коли розпочнуться бойові дії. Це пізно буде, я просто говорю. Да. Але вони зайняли цю позицію. І зрозуміло, цим користується і Росія, і вона якраз створює вісь протистояння навіть в позиціях Німеччини, США, Німеччини, Великобританії, Польщі. Тобто є розбіжності, на що орієнтується Російська Федерація. Вона бачить, що немає і єдності серед членів Європейського Союзу і членів НАТО, включаючи, наприклад, Угорщину. Прем'єр-міністр Угорщини, будучи в Москві, він дійсно підтримав позиції і Російської Федерації, і критично висловився щодо України, що навіть наших виконань спільних умов щодо Угорщини, України, в цьому поряду питань, ну і щодо НАТО, що вони блокувати, бо цей рух
І в даній ситуації ми бачимо, що це ще один фактор, який грає не на интересы в целом Украины и на интересы коллективной безопасности. Пане Микола, ну вот если мы говорим вот про те страны в Европейском Союзе, которые подыгрывают Кремлю, вот вы как экс-глава службы зовнішньої розвідки Украины, как оцениваете такие действия ряда представителей западного и европейского истеблишмента? То есть это просто какой-то коммерческий интерес, то есть Россия покупает ряд политиков, или это просто полезные идиоты, которых Россия использует? То есть как это происходит? Ну, в першу чергу треба сказати, що ці країни ведуть таку, знаєте, як вони говорять, гнучку політику. Це їх позиція. Відносно того, що вони не створюють передумови до глобальної конфронтації, військових, так сказати, протистоянь. Не тільки Україна, наприклад, і Росія, а в першу чергу свої країни. А з іншого боку, вони рахуються з тими економічними інтересами, які є геополітичні, геостратегічні, і цей транзитний, і газові, і нафтові напрямки, які йдуть в Європу з Російської Федерації. Це стратегічні проекти. Вони ними не хочуть ризикувати. Але сьогодні вже і в Німеччині під впливом реальних загроз ми бачимо, що ростуть сили. Наприклад, уже міністр закордонних справ Німеччини, вона чітко вказує на те, що ми будемо приймати санкції. Міністр економіки, міністр оборони Німеччини чітко вказують позиції, якщо дійсно будуть уже перейдені оті чіткі лінії щодо уже агресивних дій Росії, тоді будуть застосовуватися всі дії, включаючи північні, південні потоки, що завгодно було задіяно для того, щоб зупинити Російську Федерацію. Сьогодні вони будуть грати в іншу гру, поки грати якраз в політико-дипломатичний шлях, і я б хотів би, щоб вона була чесна гра. Якщо вони говорять про цей шлях, тоді об'єднуємо зусилля Європейського Союзу, виходимо на нову архітектуру європейської безпеки. Колись була, ми пам'ятаємо, Хельсінська конференція, Хельсінські угоди про стандарти і моделі безпеки Європи і світу. Я думаю, що сьогодні настає питання формування такої моделі безпеки. Але воно буде чесно, відверто, ніким не куплено, не орієнтуючись на якісь власні інтереси там Німеччини, Франції чи, наприклад, Угорщини, а орієнтуючись на той світопорядок, який забезпечив би і стабільність якраз і територій, і повернення території України, і Донбасу, і Криму. І зрозуміло, це загальні системи колективної безпеки, які б забезпечували не порушність кордонів, а це і військові континенти, і політична, економічна активна діяльність. Я думаю, що тут що показала навіть Європа в цьому форматі в плані загрози війни. Тому що ми ж бачили, наскільки була напружена ситуація. І американські політики, і колеги із спецслужб, і британські вказують на те, що реальні факти підготовки війни, і реальні факти провокацій. Але вибрали модель не тільки розкриття таких можливих сценаріїв, але вибрали той шлях, який би зняв би загрозу війни. Як ми і рекомендували, навіть ми з вами говорили, активізація потужних впливів країн світу. І американці, і європейці, і потужні учасники інших регіонів, які і між собою поєднують позиції стримування Росії, відповідно, і показують наслідки. А з іншого боку, це і активний діалог з Путіним в плані попередження його дій. Тому що якщо загнати, як ми говоримо, вовка в угол, він буде кусатися. І ми не знаємо, що буде далі. Треба витягнути з цього кута і все-таки прояснити кожну ситуацію, попередити, що такі дії нанесуть не тільки величезну шкоду, наприклад, Україні або іншим країнам Європи, наприклад, Східної Європи, але перше Росії. І це може бути кінець Росії. І це треба популярно пояснити. А тепер я повертаюся до того, чи він це розуміє. Я маю персональну практику. І коли критичні аргументи були пред'явлені йому в 2006 році, на слідчий день пішов газ в Україну і в Європу. А перед цим сказав, цього ніколи не буде. Ніколи, тому що ніколи. А що сьогодні є критичним аргументом для Росії? А критичні аргументи – це в кожній ситуації окремі. Це глобальна загроза, наприклад, якщо ми говоримо про глобальні гравці, про нову архітектуру безпеки, це загроза глобальної війни, включаючи ядерну. Не буде ні Росії, ні США, ні Європи, ні України, ні Китаю. Тому що це буде кінець світу. Це реально. Сьогодні потенціал великий гіперядерної зброї. Я реально оцінюю як фахівець і неодноразово участь приймав на закритих конференціях в США, в Європі, коли демонструвалися моделі застосування ядерної зброї тільки США і Росії. Світу нема. Місяць випалений. Оце такі наслідки. Чи не буде стримуватися фактором для Росії, якщо такий сценарій передбачати? Буде, тому що ніхто не самовбився. Ні Путін, ні команда, ні інші учасники.
Тому не тільки загроза цього, це загроза в плані, можливо, нестандартних ситуацій, де глобальних катастроф, яке веде, але таких 28 позицій. Вони інших сценаріїв, і економічні, і фінансові, і особистості відносно Путіна, і всіх інших учасників, тобто і альтернативи. А що ж може бути альтернативою? Як вийти з цієї ситуації? Як повернути Донбас? Але на умовах відповідно міжнародного права. Це базовий принцип, який підписала Росія. Не тільки країни всього світу, але й Російська Федерація. Давайте з цими принципами будемо виходити. Пізніше питання поставлено обов'язково Криму, також повернення згідно норм міжнародного права, що перший раз після Хельсінських угод, після Другої світової війни порушені були ці принципи. Відверто, цинічно ми говоримо. І якраз ці передумови треба створити. Це буде другий потужний етап, але коли передумови якраз потужного тиску на Росію, коли виходу не буде, вже тоді будуть сформовані. Їх треба формувати сьогодні. І хто повинен формувати? В першу чергу керівництво України і разом з нашими партнерами. Ці аргументи, які будуть критичні для Путіна, для Російської Федерації, які заявлять не тільки Україна, а і Америка, і Європа, і Туреччина, і Японія, і Індія, і Бразилія в своїй частині планів регулювання ситуації, недопущення війни, і Китай, хоча вони не підписують угоди, але є ті питання, які принципово не співпадають Росія, Китай, і тут треба використати, тут треба і гнучку політику використати в плані підтримки різних секторів і різних країн України в конкретних проєктах, недопущення війни, повернення територій, наприклад, формування якраз миру, стабільності, відпрацювання нових моделей економічного співробітництва з Європою, США і з третіми країнами. Це підніме рівень і економіки, технологій України, оборони країни в цілому. Тоді ми будемо не бідна країна, а потужна, сильна, яка дійсно буде формувати позиції якраз в середній і центральній Європі надпотужну. І до нас будуть іти і натовці, і європейці активно, і ті люди, які на тих територіях, вони скажуть, це прекрасні умови життя, як колись було в Західній Німеччині, коли ГДР, як от раніше говорили, перейшло активно вже буквально на цільну Німеччину. І ці умови треба формувати в Україні. Да, пане Микола, я предлагаю підключити к нашому ефіру Марію Іонову, народного депутата України, фракції «Європейська солідарність». Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Да, доброго вечера. Пани Мария, сейчас как раз в студии мы обсуждаем визит Эммануэля Макрона в Москву. Там он встретился с Путиным, проводит переговоры тет-а-тет, и завтра он же должен прибыть в Украину и встретиться с украинским лидером Владимиром Зеленским. Вот каковы ваши ожидания от визита французского лидера в Москву и в Украину, учитывая, что Макрон сам перед вылетом сказал о том, что надеется, что переговоры приведут к деэскалации. Вот у вас є такі надіжди? Ну, перше, те, що тривають так багато візитів міжнародних, це добре, тому що насправді це говорить про те, що наші союзники, вони солідарні з Україною, вони розуміють, що, знаєте, так дуже багато експертів говорять, що це такий дипломатичний живий щит, от як колись наші військові добровольці стали в 2014 році, то так і зараз дуже багато дипломатів, ви знаєте, міністри закордонних справ різних країн перебувають в Україні і їдуть на Донбас. Так само і Макрон. Звичайно, було б добре, щоб він спочатку завітав до України, а далі вже в Росію. Але, знову ж таки, дуже мало інформації про цей візит. Але я би хотіла зазначити, що я дуже сподіваюся, що все ж таки нормандський формат, треба тиснути, щоб нормандський формат був продовжений, щоб він все ж таки продовжився саме на рівні президентів, а не на рівні радників. І ця деескалація відбулася. Друге, все ж таки те, що стосується і Франції, і Німеччини, ми очікуємо їх ключову позицію. Ви знаєте, що є проблематика щодо перспективи, перспективи, щоб не закриті були двері для членства в ЄС, але з іншої сторони, але з іншої сторони, чи є оця така повноцінність Заходу на підтримку України, все ж таки має бути реалізована у вигляді, знаєте, санкцій таких превентивних. Тобто тут має бути консолідована позиція Європейського Союзу, і вони вже мають агресору Путіну показати, що ось зараз такі санкції, а в випадку ескалації
буде ще, ну скажімо так, буде ще больніше. Але проблема в тому, що розумієте, зараз те, що світ привернув увагу, і дійсно навколо України у нас кордон наш збільшився і на півночі, да, сторони Білорусі, це правда. Але тут важливо, щоб українська влада, знаєте, скажімо так, скористалася такою видимою підтримкою вже, і ми посилювалися всередині. І не тільки нашими збройними силами, але все ж таки і реформами, і виконанням угоди про асоціацію, і тих зобов'язань, які ми взяли на себе річний національний план по членству, по виконанню нашої річної національної програми «Україна-НАТО». Тобто, розумієте, ми теж маємо показувати, що ми зміцнюємось зсередини. А ми, на жаль, бачимо, що все ж таки Зеленський, він не виконує обіцянок, він обманює. Ну, давайте згадаємо, наприклад, САП та обрання голови, коли вже 1,5 роки не можуть обрати голову специализованной антикоррупционной прокуратуры. В чем, кстати, действительно прокуратуры. проблема с специализированным антикоррупционным прокурором? Даже сегодня временная поверенная в делах США Кристина Квин призвала ускорить проведение конкурса на должность главы САП и сказала, что от этого зависит, собственно, репутация президента Украины Владимира Зеленского. Вот где камень преткновения? Почему не получается? С чем вы это связываете? Да. Ви знаєте, ну от, по-перше, сигнал дуже серйозний, тому що коли вже публічно йдуть такі заяви, це говорить про те, що переговори за закритими дверима вже якби себе вичерпали. Але це говорить про те, що, на жаль, президент країни Зеленський брехав, тому що він уже 2 чи 3 обіцяв, що цей конкурс буде прозорий. Але давайте теж нагадаємо, що це єдина інституція, яка без очільника, яка не під впливом Зеленського Татарова. І ця інституція, вона наразі поки що не залежить від Зеленського. Але те, що насправді ми втрачаємо довіру, і те, що конкурс був проведений, переможець якби за балами визначений, і комісія ніяк не може обрати і затвердити того кандидата, хто, скажімо так, переміг, ну це проблема. Натомість ми бачимо з вами ручне ДБР, ручну прокуратуру, да, ну там. Ми ж з вами зараз бачимо, як в черговий раз попадаються на хабарях слуги Зеленського. Тобто це проблема, на жаль, тому що демократія – це незалежні інституції. І вони, ну, і Зеленський мав такий великий шанс цю довіру виправдати. І мені дуже прикро, тому що страждає не Зеленський, страждає вся наша країна. Тому ви самі знаєте, як важко будувати довіру і як дуже легко її швидко можна втратити. Особливо зараз, тоді, коли навпаки нам треба об'єднуватись і посилюватись, скористатися цим часом, тому що, ну, давайте теж говорити чесно, 2,5 роки міжнародна дипломатія Зеленського, вона була дуже слабкою. Ми, як Європейська солідарність, дуже часто звертали увагу, що не можна цей міжнародну таку коаліцію, з ними постійно треба тримати діалог, з ними постійно треба говорити і на різних напрямках. Тому я думаю, що сьогоднішня заява і Крістіни Квін, вона дійсно дуже-дуже серйозна, і тут варто українській владі все ж таки взяти до уваги, щоб вже не одна інституція і не одні західні партнери говорять про те, що у нас іде назад відкат по реформам, те, що у нас загроза свободи слова, про те, що у нас політично мотивовані переслідування лідера опозиції Петра Порошенка. Тобто, ну, це є проблема, але проблема для країни. А ми, як опозиція, будемо на це звертати увагу, все ж таки говорити, що спільно з нашими друзями маємо повернути нашу владу на, знаєте, ті рейки реформ, які розпочалися з 2014 року, дуже-дуже важко. Але у Зеленського була коаліція, зараз дійсно, ну, ми бачимо проблему, але все одно ми, як Європейська солідарність, за зміцнення обороноздатності нашої країни, угоди про асоціацію, ми точно будемо такі рішення підтримувати. Да, дякую вам дуже, пані Марія. Чухсала, в наше время подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Марія Ионова, народный депутат Украины, фракции «Европейская солидарность», была с нами на прямом зв'язку. Пане Микола, вот какая новость прошла, которую я бы хотела с вами обсудить. Государственный секретарь США Энтони Блинкен считает, что Украина может быть готова к
предоставлению особого статуса для Донбасса, если будет согласована необходимая последовательность реализации Минских соглашений. Энтони Блинкен сказал следующее, цитирую: «В Минских соглашениях говорится об особом статусе Донбасса. Я считаю, что при соответствующей последовательности украинцы будут готовы двигаться вперед. Так что если Россия серьезно относится к выполнению Минских соглашений, я думаю, что она найдет сильного партнера в Украине, Франции и Германии, которые помогут ей возглавить эти усилия». Конец цитаты. Что скажете, почему вдруг заговорили о необходимости имплементации Минских соглашений? Мы же понимаем, что их реализовать нельзя. Или можна? Ну, в першу чергу, ми говоримо про те, що є геополітичні інтереси і США, і Росії, європейських країн, членів НАТО. І виходячи з тої глобальної розкладки, як ми говоримо, і політичної, і економічної, і безпекової, і відповідно інтереси кожної країни, ми бачимо, що наші навіть партнери готові йти на підтримку України вже згідно тих домовленостей, які були досягнуті раніше. Це Мінські домовленості. Зрозуміло, що ми маємо чітко свою редакцію, яка відповідає нормам міжнародного права. Росія свою редакцію, яка формується під впливом можливих важелів контролю за Україною через формування своїх, так сказати, представників в виборчій системі, і мерів, і правоохоронних органів, і зовнішньополітичної діяльності. Тобто це порушення суверенітету і Конституції України. Але, я так розумію, під час таких надзвичайно гострих дискусій, особливо в закритій частині, і Росія, і інші партнери, які вели розмови, вже наші партнери, і США, і європейці, говорять про те, що дійсно треба дотримуватися виконання Мінських угод. Тут не було розшифровки. Яка ж це може бути модель? Да. Сьогодні від Блінкена прозвучало особливий статус. Я просто можу стверджувати, це якраз модель Росії, яка ввела в свій час, під час бойових операцій, цю буквально дефініцію юридичну про особливий статус, для того, щоб контролювати через такий формат і Україну в цілому, залишаючи якраз під контролем таку, можливо, територію, яка буде постійним дестабілізатором ситуації в Україні, а можливо і формувати якісь військові зіткнення на такому фронті в випадку загострень. Тому в даній ситуації я рахував би, що ми повинні вийти з цієї моделі, по-перше, опираючись на принципи міжнародного права, Конституції України, і як наші сьогоднішні моделі по місцевому самоврядуванню, точно так же визначати статус цих територій як самоврядна територія. Але вже після демілітаризації, деескалації, повернення туди людей, які там проживали, відповідно, встановлення контроль над кордоном повністю, відтворення всіх демократичних інституцій, а тоді формувати якраз громади на території цих утворень, які сьогодні там є, на нашій території, але відповідно до уже Конституції України. Тоді ми можемо говорити, да, там можливо якісь можуть бути вільні економічні зони, як по іншим територіям, бо для розвитку це може бути, але в рамках тільки Конституції України, в рамках відповідно нашої моделі забезпечення безпеки, контролю, а не контролю з боку іноземної держави Російської Федерації, починаючи від контролю проведення виборів своїх ставлеників і завершаючи військовою правоохоронною складовою, яку буде контролювати Російська Федерація, з нашої, начебто, згоди, що ми б дали якийсь особливий статус в рамках уже унітарної держави. Да. Як юрист конституційний скажу, такого не може бути. Нас Конституція забороняє такі утворення, і ми на це не можемо піти. Тому що фактично це буде загрожувати суверенітету України не тільки юридично, але і оборонно, і військово. І буде абсурдно, коли якась територія має якісь свої особливі права, які не відповідають Конституції інтересам України. Но в такому случае... Ми повинні чітко, не дивлячись на те, що це Блінкен, як я прекрасно знаю, в різні періоди, і європейці, їм роз'ясняти, що це значить чітко. І говорити, наша позиція буде така. Давайте виробимо дорожню карту, відповідно до Мінських угод, але послідовність повинна бути забезпечена, ще раз підкреслюю,
згідно міжнародного права і згідно Конституції України. Це ж наша територія. Чому нам Росія повинна диктувати, які статуси повинні бути на цих територіях? Но мы же понимаем, да, мы же понимаем, что Минские соглашения, они с украинской стороны по праву интерпретируются согласно международному праву правильным образом, а Россия интерпретирует совершенно по-другому. То есть все наоборот. Сначала политическая часть, потом безопасность. И понятно, что на условия Украины они не пойдут ровно так же, как и мы не пойдем на условия России, потому что это вопрос нашей национальной безопасности. Так вопрос, как развязать этот Гордиев узел? То есть, получается, Минск – это просто процесс, в который все ми з вами играют. розпочали розмову про те, а як же змусити Росію не тільки, так сказати, припинити ескалацію війни, а вийти, так сказати, на ту модель, яка б забезпечила стабільність і в Європі, і в Україні, зокрема. А виходячи з тих глобальних загроз, які є сьогодні світу, починаючи від ядерних і інших, те, що ми говоримо, 28 пунктів, які сьогодні потерпає світ від можливих надзвичайних ситуацій. Тут не тільки і оборона, і безпека, і ковід, енергетика, там і фінанси світові, які можуть розвалити всю економіку світу, включаючи Китай, там щоб там не було. Якщо рухнуть і долари, і юані, все. Це от якраз ці формати, які загрожують світу. Ніхто сьогодні не хоче йти на ескалацію війни, глобальних катастроф, екологічних, ковідних і тому подібне. На форматі цьому ми повинні створити зони безпеки. Які це? Які являються детонаторами гарячих точок до війни, що веде? Ми між НАТО і Росією. Не треба регулювати ситуацію на Донбасі, обов'язково, або Криму. Сирія сьогодні потребує додаткових? Потребує. Іран сьогодні, велика угода, я учасник якраз обговорення великої угоди щодо недопущення розгортання нових ядерних програм Іраном. І сьогодні учасники США, Британія, Європейський Союз, Росія, Китай, відповідно і сам Іран. Не треба вирішити питання? Обов'язково в рамках і глобальних безпекових форматів, і конкретних країн, зокрема України. Отут під впливом цих потужних загроз ставити питання Росії. Давайте вийдемо з цих принципів. Ми підемо на багато вирішень питань, як вже було заявлено на їх пакет. Ми підемо на стратегічне озброєння, контроль, на ракети малої середньої дальності, на питання, пов'язані з розміщенням, наприклад, ударних комплексів в Європі, нових контингентів, проведення навчань, відповідно, які можуть загрожувати, і багато-багато ще інших питань. В рамках цього ми повинні дати дорожню карту по Україні, от те, що ми говоримо в інтересах України згідно норм міжнародного права. Тоді наші всі учасники, які ведуть глобальні переговори про глобальну систему безпеки, новий світопорядок, ми вирішуємо питання і України по Донбасу, але в інтересах України на базі принципів міжнародного права. Єдині сьогодні принципи, які забезпечують глобальну стабільність і врегулювання ситуації, це ті, які прийняли всі країни. Росія точно прийняла ці принципи в рамках ООН, відповідно, і по своїм нормативним актам вона повинна слідувати. Ну, вона ж їх ігнорує, пане Микола. Для цього треба аргументи, що були і американці, і європейців, і навіть китайців притягнути в рамках цього формату. В них теж питання там є і з Тайванем, і з іншими. Японія, є питання по Курилам, відповідно. Є Калінінград, наприклад, якщо ми говоримо про Європу. Є Близький Середній Схід. Тобто це ми про глобальні такі питання або регіональні безпеки. Давайте по кожній темі будемо відпрацьовувати дорожні карти. Зокрема, по Україні. Ну, вона не може існувати тільки на принципах бачення Росії. Якби ми аргументи, це повинні бути залізні, як ми говоримо, глобальні, в плані глобальної безпеки, але й України, і ми повинні говорити точно так же. От в рамках уже цієї підтримки, а чому? Ми ж не ставимо питання, щоб якась автономна область Росії вийшла за межі статусу російських нормативних актів, наприклад, Чечня, або той же, так сказати, Татарстан, або інші кавказькі народи. Ми ж цього не ставимо, ми не втручаємося в ваші справи. Можуть неконтрольовані бути ситуації. Як Чечня була, ми також не ставили питання, що давайте виділяйтеся, або ми підтримуємо якісь там особливі статуси. Давайте не вмішуватися в цей процес. Але це буде тоді, Росія зреагує, коли будуть критичні інші аргументи разом з іншими нашими партнерами, які мають і потужні, і безпекові, і фінансові, економічні, інші впливи на Російську Федерацію. Дякую вам дуже, пане Микола. Чохсагом, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші вопроси. Микола Маламуш, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, був гостем нашей студии. Я с вами вынуждена попрощаться, но оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А мы с вами, я надеюсь, уже увидимся завтра. Аллах смет се сайгалар хадашлар ярын корушкенче.